знаний і незнаний, відомий і невідомий, але завжди сучасний, завжди стривожений за долю України і дуже музичний. Тягнеться музика до його поезії, залишивши безцінний музичний матеріал, безцінні музичні скарби. На сцені ансамбль старших класів. У виконанні ансамблю прозвучить пісня на слова Тараса Григоровича Шевченка в обробці Уманця «По Діброві вітер віє». Ансамбль старших класів. Керівник Олена Сидорова, концертмейстер Ірина Кулькова.